Сьогодні ми відзначаємо дату 10 років від того часу, коли не стало Івана Гавдиди. І самі друзі, фактично ініціатива спорудження меморіальної дошки пам'яті Івана Гавдиди виникла в самих його побратимів. І впродовж 3 місяців ми її зреалізували. Допомагали нам люди, які сьогодні перебувають в Америці, в Канаді, Австралії. Ідея відкрити пам'ятну дошку Івану Гавдиді об'єднала багатьох людей. Ще більше тих, хто знав і поважав його, прийшло на його урочисте відкриття. Це місце є не просто символічним. Іван Гавдида, очолюючи Конгрес українських націоналістів, обласну організацію, вона знаходилась в цьому приміщенні. Тому це і місце. Право відкрити дошку дісталось сину Івана Гавдиди. Була на події і дружина діяча. Про нього ж самого не шкодували слів і друзі. Це людина, яка не тільки сама була великим патріотом, та людина, яка усвідомлювала, наскільки важливий, свідомий український народ у боротьбі, у розбудові української незалежної держави. Тому дуже значну частину свого часу, який він приділяв саме вихованню молоді у патріотичному дусі, і саме сьогодні дуже велика кількість молоді присутня, яка пам'ятає пана Івана у ті непрості часи становлення української незалежної держави. Життя людини, воно не завжди вимірюється роками, яку людина прожила, а вимірюється в першу чергу, що людина встигла зробити. Іван прожив дуже коротке життя. Іван був з роду Кості з Тернопільщини, але він як провінційний, так як би можна сказати, в хорошому значенні, простий сільський хлопець, дуже багато встиг за коротке своє життя. Навколо нього завжди збиралися люди. Він був дуже м'який в спілкуванні, але і це притягувало. Завжди усміхнене обличчя, але дуже принципові. Саме принципи Івана Гавдиди коштували йому життя, кажуть друзі активіста. Він загинув на злеті своєї політичної кар'єри 30 серпня 2003 року. Я пам'ятаю цей день, я привіз в Україну італійську делегацію. По телефону мені зателефонували, що Іван пропав. Тобто ніхто ж не знав, що сталося. Це була страшна новина. Потім знайшли тіло і це непоправна втрата. Того ж дня в обласній філармонії відбувся вечір пам'яті Іван Гавдида – творець нової епопеї. А в приміщенні обласної ради з минулого тижня діє присвячена йому виставка марок.